Зрозуміла я для себе, що краще буде пакувати кожен сорт, навіть якщо він дрібненький, у пакетичок, ну, тобто в папір. Чому цибулькові крокуси, дивіться, я пакую, ось такі вони. Це перевірка, якби і надійність і для мене, і клієнту буде приємніше отримати. Кожен сорт перевірить по переліку у мене на сторінці, по фотографіях. І мені зручніше, тому що воно ж усе, воно ж не, ну як, то я коли продавала флокси, продавала і продавала астільби, то я прям писала на листку, який це сорт, вставила в ящик собі, все такого, мені зручно було. А це ось дрібнесенькі такі, ці коробочки у мене тут лежать, цибульки тут, ось домашні, кому треба, по 25 гривень, нарциси, ось так, аліум по 91 гривні, тому я зрозуміла для себе, що мені комфортніше буде, якщо я буду підписувати. Ну, але якщо людина захоче, звісно, це час займає, тому, але якщо людині без різниці, як, то я буду, ну, вже там коригувати, як буду відкладати, щоб головне, щоб не помилитися. Тобто, якщо мені постачальник положив правильно по сорту, відповідно, я вам положу правильно по сорту. Якщо вже мене обманули, то відповідно вийде так. Але всі питання вирішуються, тому бажаю вам.